Доброго здоречка. Привіт чемпіонам. Буенос діас, буенос тардес, як кажуть іспанці. Сьогодні у нас буде міні-трансляція на фоні гітар, тому що сьогодні ми будемо в ритмі такому танцю, співу, танцю. Знаєте, я хочу з вами поділитися сьогодні декількома такими фішками. Сьогодні буде незвична трансляція. Тільки мені дуже важливо почути, як ви мене чуєте. Скажіть, будь ласка, плюсики от в чат, якщо ви добре мене чуєте, якщо не дуже добре. Поставте погані мінуси мені, будь ласочка. Як мене чути, чемпіони? Привіт, Христино, привіт всім, привіт, хто приходить. Давайте я вам помахаю, помахаю. Бам-бам-бам-бам. Так, помахав, помахав. Бомба. Чути, супер, ну що ж. Чому буде нестандартно? Спочатку я відповім на запитання, які були, які в нашому клубі завжди актуальні, тому що люди їх пишуть у Директ. Більшість запитань зберігаю, максимально хочу їх поширювати, ділюсь з вами, питаюся вашої точки зору, тому що мені важливо, чи хочете ви почути, чи ні. Саме відповідь на ці питання. І друге, цікаві фітнес-факти Євросоюзу. Сьогодні буду ділитися з вами такими пікантними штуками, які, я думаю, ніхто не зможе вам надати саме на українській мові, тому що отримати сертифікацію Євросоюзу трішки важкувато. А щоб ще щось зрозуміти, потрібно знати мову. В моєму ж випадку це була іспанська, і я дуже-дуже педантично розпитував свого вчителя по фітнесу, по просуванню фітнесу саме в Євросоюзі, як він відбувається зараз, чому деякі країни взагалі відмовляються від цукрозамінників, від хліба, від хліба з глютеном, чому взагалі оце все трансформовується в Європі, а в Україні і в Росії в нас якби відкритий такий, знаєте, склад, де звозять все лайно. Ну, в більшості випадків, тому що цукрозамінники, та будь ласка, завозьте кілограмами. Супер. Ну, давайте робити хліб тоді, як то кажуть, максимально чистий, та? Додавати туди також цукрозамінники. А ну, чому давати туди цукор, якщо він дорожчий? А цукрозамінники, наприклад, дешевші. Дуже багато фішок має таких 6 фактів з Євросоюзу, з якими буду ділитися з вами, тому що, як ви знаєте, для мене є цінним те, що ви якось відкривали щось нове для себе. Коли я для себе щось відкриваю і розповідаю це вам, я теж зростаю, тому що я повторюю цю інформацію. А що зараз буде, то я не врубуюсь. Ну, дивись, якщо не врубуєшся, значить, можливо, не варто тобі дивитися цю трансляцію. Це фітнес-трансляція, де ми будемо говорити виключно по фітнесу. Тобто, якісь трансформаційні дані, які запитання задавали учасники до того, як почалася трансляція. Та? Ви можете задавати питання у чат. Я буду дивитися, якщо запитання адекватне, вартує уваги, буду його просувати і підкривати максимально. Давайте приступаємо. І запитання номер один. Що ж нам задає учасник? Що порадиш для набору ваги? Мені дуже важко набрати вагу. Пам'ятаєте це запитання, Ігор постив? Дивіться, давайте так. Зразу є декілька ресурсів, на які можна опиратись. Мені дуже подобається, що в європейському фітнесі є тактичний фундамент. Тобто ти можеш взяти якусь інформацію, і вона буде підкріплена. Підкріплена саме чим? Чим вона буде підкріплена? Вона буде підкріплена книгами. Наприклад, відповідь на це питання я хочу взяти з Майка Менсера. Це чоловік, який, можливо, ви бачили фільм «Няньки». Бачили чи не бачили? Не знаю. Привіт, Андрес. Прикол в тому, що в тому фільмі «Няньки», ось ці два таких здоровення, качки, вони були якраз на тренуванні у цього Майка Менсера. Тобто ви можете зрозуміти, який це рівень. І коли вони отримали букс результату, він їх спрогресував, тобто він дав їм максимальний ефект. По його основі, саме на цьому, на цій книзі, я хочу зараз збудувати відповідь, тому що чоловік дуже серйозно намірений набрати. Подивившись його фото, він не має, як то кажуть, сухої форми, відповідно, набір, який він має робити, має бути досить таки адекватним. По Майку Менсеру звучить це трішки неадекватно, ви зараз кажете, блін, як це так? Він говорить, що тобі потрібно зрозуміти, скільки протеїну входить в м'язи. Там виходить приблизно 22%. Розраховуєш повністю тих 22% на рік, на 365 днів, в протеїновій дозі на свою вагу, яку би ти хотів, наприклад, отримати. Хочеш отримати 3 кілограми, а важиш ти 80, так? Додаєш 83 кілограми, розділяєш на кожен день. І кожен день рахуєш, скільки, наприклад, по калорійності ти маєш їсти. Наприклад, розділяєш, в тебе виходить певна кількість грам чи міні-грам, так? Ну, давайте поділимо. 365. Блін, для мене це важко ділити насправді. Якщо хтось поділить 365, наприклад, на 80 кілограм. Можливо, це буде простіше. І потім вираховуєш калорійність загальну, яка має бути.
Тобто чоловік, майкер-менеджер каже, ти маєш їсти на 16 кілокалорій більше. І то лише 4 кілокалорії з них має бути білкова структура. Саме тому, що, чому? Тому що ти отримуєш не повний склад 100%, а, наприклад, мускули мають там четверту частину, 22%, навіть менше. Тобто ти ділиш 16 кілокалорій денних на ще 4. Тобто ти маєш отримати максимально на 4 кілокалорії більше їсти, чим ти їв, наприклад, раніше. І додати собі цю вагу, цих 2 кілограми, які ти маєш. Давайте, щоб я вас не запутав, наприклад, людина має 78 і хоче набрати чистими там 80. Він пояснює, що ти не зможеш набрати чистої м'язової маси, буде все-таки частина жиру йти також в плюс, але калорійність, яку треба збільшити, це 16 кілокалорій. Тобто, 4 з них будуть протеїни. Я не знаю, чи я запитав, скажіть, будь ласка, чи зрозуміло я пояснив цю ситуацію. Тому що для мене спочатку це був просто взрив мозку. Я такий говорю своєму викладачу, кажу, тренер, а як це так? Ну, типу, він це адекватно говорить, тому що ми ж з вами як звикли набирати? Ми ж хочемо набирати м'язову масу, то ми їмо на 1000, на 2000 більше кілокалорій. А він говорить зробити так, просто розрахувати свій потенціал. Для мене це двозначно. Знаєте чому? Тому що, наприклад, коли людина приходить в клуб сексуальних тіл, коли ми її трансформовуємо, вона робить один важливий крок. Ми відслідковуємо її активність, життя, як вона проживає, тобто максимальну активність і розраховуємо певну калорійність. А людина, яка, можливо, ми її зараз міняємо роботу дуже часто, ми можемо один день пройтися там 5 кілометрів, другий день пройтися 2 кілометри, один день взагалі пройтись по горах 16 кілометрів. Тому оцей такий педантизм, маленьку кількість калорій, яку рекомендує Майк Менцер в своєму супертренінгу, я думаю, що це не є зовсім таки адекватно для людини, яка не любить калькулювати. Якщо ви знаєте, то повністю свою калорійність, індекс маси тіла, ви розраховуєте кожен крок свій, у вас є суперстепери, вони там у вас і на нозі, і на руці, і на пресі, вони у вас там всюди висять, враховують всі показники, у вас вага, у вас є холестерометр, у вас є повністю все, весь, як то кажуть, бомбовий такий склад для фітнесу, тоді ви можете йти по ньому, тому що це буде педантизм, збільшивши калорійність на 16 кілокалорій в день, ви зможете отримувати своє бажане тіло, наприклад, через рік. Своїх бажаних 2 кілограми, плюс м'язової маси. Тим людям, які це не люблять робити, які не люблять педантизму, максимально вимикаємо, максимально виключаємо ось ці всі такі навороти, педантичність, і вмикаємо так. Мені дуже подобається 22% м'язової маси. Тобто, наприклад, м'язова маса має 22% протеїну. На нього ми робимо акцент, на нього ми б'ємо, акцентуємо. Далі вуглеводи, жири також вмикаємо. Дивись, якщо в тебе немає приросту, значить, що відбувається? В тебе десь більша активність, чим ти можеш собі дозволити по своєму харчуванню. Або збільшиш харчування, або зменшиш активність. Зменшивши активність, будь готовий, що ти будеш отримувати максимально жирку. Хочеш отримати жир? Не знаю. Я, наприклад, при наборі завжди розумію, буде приходити жирова маса, і ти від того нікуди не дінешся. Але якщо взагалі немає прогресу в наборі, то ти маєш зупинитися, проаналізувати і зрозуміти, що відбувається, тому що ти так не досягнеш свого бажаного результату. Ось так, чоловіче, я думаю, відповідь на твоє запитання. Андрес, до речі, відповідь на твоє запитання теж буде сьогодні. Так, якщо болить прес, як з цим можна впоратись? Якщо болить прес без тренування, взагалі без будь-якої активності, це може бути пупкова грижа. І я думаю, такому хлопчику здається запитання, все-таки сходити до лікаря і перевіритися. Якщо ти все-таки працював над своїм пресом, і ти знаєш, що в тебе йде, наприклад, запальний процес, ти скажеш, що таке запальний процес, ми це знаємо під словом крепатура. Ось, тоді цій людині, знаєте, що варто буде зробити? Варто буде зробити масаж на животі від улюбленої, не знаю, там, чи улюбленого, чи від рідних. Масаж на животі. Це допоможе на годину. Далі знову водою наповниться. Що таке запальний процес? Абсорбація клітини води. Тобто йде такий момент наповнення клітин водою і перетискаються саме наші такі ось... Все набухає, знаєш, все набухає, набухає і починає тиснути нервові закінчення. Ми це відчуваємо. Якось зменшити біль, ну, відповідно, можна зробити масаж. Можна приймати супер якісь там класні пігулки, які проти болю. Але це є безглуздо. Зрозумійте одну штуку, що робити цього не варто. Якщо ця біль виникла, значить був стрес, значить ви пошкодили свої м'язові структури. Краще зверніть увагу, скільки ви їсте білків, вуглеводів, жирів, для того, щоб максимально відновити свій організм.
Друзі, знаєте, мені не подобаються трансляції, дуже важко зібрати аудиторію, багато хто пише, дивиться, потім переглядає, доходить до 500 переглядів, але в процесі, от коли проводиться трансляція, виходить так, що не завжди всім зручно. Я буду переходити на стиль вебінарів, я буду пробувати проводити вебінари, збирати аудиторію, збирати в месенджерах, інформувати, і там буде вже тусовка. Буду підбирати годину, тому що в Інстаграм потрібно зайти, побачити, дехто забуває. Буду всіх, як то кажуть, переводити на вебінари. Трансляція – це бомба, але не, я думаю, для інтелектуального контенту. Ось так, тому що не всім зараз може бути комфортно прослуховувати. Тому я розумію, якщо ви не зможете подивитись, запис буде ще цієї трансляції, а наступні я буду бити вже по таргету, по рекламі на вебінари. Скажіть, будь ласка, як ви хотіли вебінар проводити там, де ми могли би спілкуватися більш так відкритіше і мати, наприклад, більше, ніж годину часу для того, щоб ми пропрацьовували набагато більше всяких таких смаколиків, знаєте, таких солодких, інформативних фітнес-солодощів таких. Просто кайф. Бомба, ну що ж я за солодощі так, да? До речі, сьогодні день, вихідний, всі нормальні люди їдять що? Правильно, солодощі. Навіть на пальмовому маслі. Сьогодні ми з дружиною в гостях, ми собі поїли і солодощі, і багато-багато чого смачного. Тому ви пам'ятаєте, завжди морально себе треба підтримувати солодощами також, тому що багато учасників клубу, вони дивуються, що я їм дозволяю їсти солодощі. Вони дивуються. А насправді це нормальна практика, коли ти можеш собі дозволяти. Коли ти більшість забороняє, ти хочеш ще більше цього. Мені би забороняли проводити трансляції, я би, наприклад, хотів дуже сильно їх проводити. А коли тобі їх не забороняє, деколи їх взагалі ліньки проводити. Так само у всьому. Чемпіони, ну що ж, відповів на запитання номер 2. Тепер на запитання номер 3. Під час тренування ти набираєш вагу більше. Дівчинка, вона, ви бачили це питання, воно було в сторіс. Мене деколи воно задівало, так? От багато людей пишуть це питання. Ростислава, я сьогодні зважилась зранку, я важила стільки, я зважилась в обід, і я важу стільки. В чому різниця? Ти набрав жиру там кілограм чи два, до, в когось взагалі дуже сильно розкачана лімфатична система. І там може вона набрати людина за день 3 кілограми. Плюс їжа, яку вони з'їли, плюс абсорбація води, якщо відновиться баланс води в організмі. Що таке лімфатична система? Чому ти набираєш під вечір свою вагу? Лімфатична система – це така система, яка очищає твій організм. Коли ти нічого не їсиш, тебе немає вуглеводного обміну, в тебе запускається глюконеогенез з допомогою гормону росту. Це відбувається в нічний час. Коли ти спиш, переважно ти якраз саме тому ти спалюєш свої жирні кислоти. Вони трансформовуються якраз з допомогою гормону росту в тригліцеридики, і потім ти їх використовуєш. Ти спиш і ти палиш жир. А багато людей думають, що вони це роблять на тренуванні. На кардіотренування тебе розчарують, а робиш це через 45 хвилин мінімум, якщо в тебе немає дуже великої кількості глюкози в крові. Тому що 50 включається, значить, який процес? У нас є глікоген, такий акумулятор енергії в нашому організмі, і ти її запускаєш. Або ти запускаєш жир, тобто 50 на 50 воно працює. Але нормальна людина з гарною лімфатичною системою може спалити до 50, а навіть і 100 грам жиру. Деякі унікуми взагалі умудряються спалити до 200 грам жиру. Тобто це є наукою доведені факти. Люди, які не їли дуже багато вуглеводів на вечір, вони можуть собі це дозволити, тому що низький рівень глюкози в крові. І це не приколи, тут не можна посміятись, правильно? Деякі люди цим і займаються. Так чому ж ви жирнієте на вечір, чемпіони? Чому ви стаєте товстішими? Десь, як то кажуть, цей жир набрався за пару годин просто. Це не жир, це водичка. Лімфатична система, є, наприклад, калієво-натрієвий насос. Калій-магнієвий насос. Це коли у вас в організмі йде абсорбація. Тобто іони калія, іони натрія, вони замінюються. В клітинах завжди йде така циркуляція. Там, де більше, наприклад, іонів натрія, заміняються іони калієм. І дуже багато ми їмо з вами чого? Ми їмо солі. Відповідно, це що? Це натрій. І коли його велика кількість, а калію дуже мало, відповідно, проходить в рівноваженні, йде баланс. Ви від натрію. Але це йде поступово. Спочатку це приймається організмом як запальний процес. Ми абсорбуємо велику кількість води в клітини. Тобто, ти, маючи розхитану лімфатичну систему, можеш абсорбувати до 2 кілограм. 2 кіло в день. Тобто, тільки за рахунок того, що ти будеш їсти багато солі. Тобто вимикаєш сіль, на наступний день ти набереш там пів кілограма, кілограм на вечір. Чому? Саме якраз за того насосу, який працює у нас. Тобто ці іони, вони завжди обмінюються. Хтось каже, блін, якісь маленькі іони, і вони так впливають на нас.
Так, саме так. Вони так і впливають на нас, чемпіони. Давайте пройдемось далі. Одна штука, яка мені просто подобається. Люди, які пробують вимкнути сіль, потім бачать спад ваги, вони вже якось відмовляються потрішки від солі. Чому, наприклад, багато країн заборонено при виробництві використовувати дуже велику кількість солі? Наприклад, у нас там в Україні, в Росії, та взагалі в багатьох країнах, які ще раніше належали до російської... до... як це називалося, ця, блін, штука? Союзу цей, російський, чи як він називався. Чому та штука відбувалась? Тому що ми їмо дуже багато там соленого, капусту квашену. Деякі клієнти, вони собі роблять, наприклад, вони тільки вступають в клуб, і вони, значить, кидають звіт для дієтології. Вони взяли капусту, але квашену. І тут, значить, їм приходить коментар: ні, нам треба її вимкнути. Ой, блін, вона ж така корисна, там прямо мої батьки мені постійно говорили, що квашена капуста – це просто ну, щось таке, знаєте, смачне і дуже корисне. Ні, насправді там дуже велика кількість солі, особливо, ще якщо хазяйка дуже любить смачні страви, деякі ще вмудряються давати глютамат натрію, який в 10 разів дешевший за сіль, щоб додавати смакові рецептори, ну, тобто задіювати смакові рецептори своїх клієнтів. Тобто ми їмо цю капусту, ми просто фух, хочемо ще і ще. Але наступний раз ми отримуємо наповнення організму. Тобто ми дуже велику кількість натрія постачаємо організм, і цей насос збивається, ми стаємо такі здорові. А потім з часом лімфатична система розхитується. Наприклад, у нас був один клієнт, який дуже любить малосолені продукти, сильно солені продукти. І знаєте що? Коли ми з ним дотримуємось харчування, вимикаємо сіль, вимикаємо цукри, тобто працюємо, він кидає зразу 3 кілограми автоматично. Як тільки він починає їсти солодощі, їсти солені продукти, в нього зразу набирається 3-4 кілограми в цей в наступний день. Наскільки це розхитана лімфатична система? Андрійко, це якщо ти мене дивишся, це будеш ти. Це будеш ти. Так, Андрійко, я не знаю, ти, напевно, в Фейсбуці мене тільки переглядаєш. Ну, нічого. Прикол в тому, що ми будемо таким чином розповтувати. Тобто організму, наприклад, якщо щось мішає, він починає робити так, щоб не заморочуватись. Чому в тебе мозолі вискакують? Скажи мені, хто знає, чому мозолі вискакують? Мозолі вискакують, коли йде постійне пошкодження. Ти пошкоджуєш, він каже, та ну в баню. Він бере і робить максимально великий такий... максимально велику вдавку і робить тобі мозоль. Тобто, який дуже важко пошкодити. Це вже не проста м'ягенька шкіра. Це вже мозоль, який ти не зможеш навіть здерти, хіба що будеш виковирювати їх ножницями. Тобто, організм розуміє, якщо йде пошкодження, значить треба бути гнучким. Якщо ти даєш дуже багато солі, потрібно це все викачувати, потрібно зробити цей насос максимально адаптивним. Тобто, і це якраз є розхитана лімфатична система. Тому якщо ти жирнієш під вечір, не бігай з бубнами, просто подивись на свій раціон харчування. В багатьох випадках сіль і цукор, взагалі вуглеводи, мучні вироби, глютен, може в когось є також лактозна непереносимість. Це допомагає знизити. Чому на творог люди поправляються? Там теж дуже таки велика кількість солі. А ще гірше, коли дають туди глютамат натрію в творог, розумієш? Творог, тобто сир творожний, прикольна штука, дуже корисна, велика кількість кальцію, якщо їсти його, наприклад, жирним. А й він отримує таке звання, ну, не дуже такого прикольного продукту через махінації виробників, будь обачний. Рухаємось далі. Пам. Якщо болить спина, що маю робити? У мене сидяча робота. Знову ж таки, дівчинка, яку я пустив у сторіс, питання є дуже трагічне, тому що, наприклад, 7 клієнтів, які зараз присутні у клубі іспанців, 5 у них є біль у спині, точніше була біль у спині. З України з болями у спині приходить так само десь така кількість, процент 70%. Біль в спині – це не тому, що у тебе там якісь проблеми, можливо, в тебе вже є грижа, так, міжхребцева. Ну, це вже в крайньому випадку ти не зможеш рухатись тоді, бо тому що йде тиск на нервові закінчення, і ти будеш відчувати постійну давку, тому що іони калія будуть активовувати, значить, твій аксон, і ти будеш постійно відчувати біль. І це зовсім інше. Якщо ти відчуваєш біль, коли довго сидиш, коли десь пройшовся, наприклад, підняв там чужу дитину, і ти відчуваєш біль таку в поясниці, збільшуй м'язевий корсет саме локально там. Не потрібно робити гіперекстензію. Гіперекстензію будеш робити тоді, коли будеш додавати максимально ексцентричних силових вправ на цю ділянку. Є дуже велика кількість вправ. Наприклад, в клубі скосальних тіл я рекомендую робити тяги. Люди, які роблять тяги, це є не станова тяга. Зразу підуть робити станову або напівстанову. Ні, таке робити не потрібно. Це є дуже небезпечно, як для, знову ж таки,
гриш вправи і тому подібних штук. Вам потрібно робити тягу в нахилі з спиною трішки нахиленою, тобто і тягнути до себе. Максимальний нахил робити, щоб вбити саме вниз спини. Починайте з ваги, якщо не маєте техніки, досить меншої, тому що пошкодити спину, пошкодити плечі, тобто вам потім буде невесело. Пам'ятаю, коли тільки починав відрішав фітнес-моделі, це було для мене курйозно. Я почав віджиматися від стіни на руках і травмував собі плече. Як ви думаєте, інколи воно проскакує ще досі, тобто я інколи відчуваю там біль. Воно не заходить так швидко, тому що уявіть собі, наскільки там сильна система в цьому плечі, от цей суглоб плечовий, там і так зв'язка перехрещена, і так, і от сухожилля. І потім все, якщо це зрозуміти, що там всередині коїться, і робити якісь дурні вправи, це не вкладається в голову. Краще того не робіть. Подивіться техніку, бо техніка – це ваше здоров'я. Якщо ви будете робити якісь дурниці, воно може тільки вам нашкодити. О, чемпіони, рухаємось вперед. Що нам далі у нас? Запитання номер 5. Як вообще можна быстро накачать прес? Які способи? Накачати прес і мати прес – це дві різні речі. Так, маєте прес – супер. Він може бути не такий рельєфний, і це запитання відпадає само собою. З ним нічого не треба робити. Просто потрібно схуднути і побачити свій прес, як робить більшість учасників клубу сексуальних тіл. Ви можете падати, стогнати, вам буде важко, ви будете морально вбиті, але ви побачите свій прес. А можете йти шляхом, наприклад, людей, які в клубі сексуальних тіл, без голоду, отримувати бажаний результат поступовістю і оздоровляти свій організм. Вибір за вами. Просто там ми педантично допомагаємо людям, супроводжуємо їх. Якщо будете робити це самостійно, тоді що буде? Правильно, ви собі маєте приймати рішення і відповідати за своє рішення самостійно. Тобто, скидуєте той живіт, який у вас присутній, і починаєте бачити свій прес. Але людина задає зовсім інше запитання, зовсім паралельне. Чому? Яке запитання вона задає? Як мені мати рельєфний прес? Ну, це вже друге питання. Люди, які приходять у клуб, яких ми доводимо до пресу, лише тоді ми починаємо з ними працювати над те, щоб побудувати прес. Привіт, Оля, папа Оля. Як це будувати прес? Як робити його рельєфним? Як? Нормально, потрібно на ним працювати. Але коли ти його не бачиш, коли тебе живіт і в тебе там друга стадія ожиріння або перша, ти не бачиш пресу, але ти його качаєш. А ти коли дивлюсь на людей, які качають прес, я думаю, фух, цікаво, а навіщо ти його качаєш? Думаю, ну ладно, окей, супер, бомба, качай собі. Але ми, якщо з вами адекватно помислимо, нам потрібно спочатку зрозуміти, що якщо ми хочемо наростити трішки пресу, а не жиру, нам потрібно просушити свій організм, тому що тоді по інерції ми будемо максимально нарощувати м'язові тканини. В тому числі прес – це і м'язи, і нам потрібно з ними працювати з м'язами, але бачити їх, бачити, що ми хочемо. Наприклад, якщо ти не знаєш, як генетично розташований твій прес, а багато людей не знають, як він розташований, тому що ні разу за життя його не бачили, тільки на дитячих фотографіях десь там біля Одеси, на пляжі. І ви хочете качати прес. Тобто потрібно розрахувати ще естетику. Якщо ви хочете просто мати прес, він буде корявий такий, так? Ну, без питань, ви можете робити всі вправи, які роблять люди, блогери, і вам буде, як то кажуть, здоров'я. Але якщо ви хочете підійти адекватно, просушіться, подивіться на прес, подивіться вправи, які допоможуть трішки порозтягувати кубатуру, і зробити ексцентричні фази, зробити негативні фази, зробити пробивні фази, зробити інтенсивність досить таки середню на прес, додати максимально коротку амплітуду, додати довгу амплітуду, порозтягувати, зробити підйоми. Тобто є дуже велика кількість вправ, які можна зробити, які можна адаптувати. Найкраще, якщо це зробить ваш тренер, тому що якщо людина має прес, якщо вона, наприклад, тренує людей і в неї люди мають прес, значить десь є підвох і можна до нього звернутися і зробити собі в нього свій прес. Але це буде нелегкий шлях, якщо ви будете робити це без гормональних препаратів. Рухаємось далі. Так. Топ-продукти для схуднення. Андрес, нарешті ми добралися до твого запитання. Для мене немає топ-продуктів для схуднення, в мене є продукт, який називається капуста. Капуста. Скажеш, чому? Тому що там дуже велика кількість клітковини. Дивись, я скажу тобі так, склав для тебе спеціально список. Це гарбузове насіння з великою кількістю фібри, саме клітковини. Капуста білокачанна, найбільша, найтоповіша для того, щоб був продукт для схуднення. Я зараз поясню, чому. Далі що ми рахуємо? Далі ми рахуємо продукти, які містять велику кількість, наприклад, ну, арахіс я зараз не сильно поважаю через те, що він дуже часто геномодифікований. Добре, візьмемо все-таки горіхи. Так?
арахіс, грецький оріх. Наприклад, вони мають велику кількість фібри, тобто, знову ж таки, клітковини. Зерна льону для мене теж вони мають дуже велику кількість клітковини, тим більше вони дуже важко абсорбуються в організмі, але організм ми обманюємо, тому що їжа є, просто організм не може з нею розібратися, це зовсім по-інакшому. І він ще втратить енергію на те, щоб її розщепити, розібратися, він не може. І виходить так, що ми обманюємо таким чином організм. Чому капуста, чому ті всі продукти, які я тільки що озвучив? Тому що вони мають велику кількість клітковини, яка не буде засвоюватися. От їхня структура хімічна така, що вони не будуть засвоюватися в нашому організмі. Вони не будуть засвоюватися, будуть виходити, як то кажуть, транзитом. Хто літав колись там транзитом, з літака на літак, це буде транзитний якраз прохід вашого харчування. Тому я вважаю їх топами. Вони будуть забирати у вас енергію на те, щоб спробувати перетравитись. Організм цього не зможе зробити. Відповідно, йому буде невесело. Він буде робити так, щоб ці продукти щось все-таки засвоїться, а більшість буде виходити. Але ситість будете відчувати, голод, в принципі, не буде балансувати. Але це не є адекватно робити тільки акцент на ці продукти. Тому просто для того, щоб ви знали, володіли інформацією, я це назвав, а приймати рішення, як їх розподіляти, чи, можливо, скласти собі програму дієтології, знову ж таки, на вашій відповідальності. Опа, помахаю. Ось так. Можна підняти пару знав для преса. Що? Чи я можу показати пару вправ для пресу? Знову ж таки, це запитання, на яке я відповів раніше. Запитання, воно досить таки круте, ви працюєте. Спочатку на те, щоб побачити прес, потім ви вже робите вправи. Цей хлопець, наскільки я розумію, молодий, тобто йому там не варто навіть заморочуватись, він трішки не поїсть і все. Він не поїсть, і в нього буде все чітко. Тобто він буде бачити свій прес. Запам'ятаю, в дитинстві особливо ектоморфи, такі худенькі, худощаві хлопчики. Тобто, щоб ми там не їли, ми багато бігали, у нас була сильна активність, і ми це все скидували. І в нас було якби. Прес був, так. Якийсь там був, тобто на рельєфний. Якщо вже буде на рельєф, коли ти бачиш свій прес, тоді знову ж таки звернись до відео, трішки назад прокрути його, якщо будеш дивитися на Ютубі, Фейсбуці, чи можливо в мейл-розсилці або в месенджері. Тобто прокрути назад відео, там є детальна інформація про те, як я рекомендую, скажу так, робити свій акцент на прес. Десь так. Ну і що, тепер цікаві фітнес-факти Євросоюзу, смаколики, чемпіони. Локально можна палити жир. Знаєте що, я дуже-дуже-дуже довго і скептично був до цього. Виявляється, що є дослідження, які зараз проводились, не зараз, 2018 рік, наближено до зараз. І показують, що є локальне жирозпалення. Просто спалюються жирові капсулки, маленькі тригліцеридики. Як підкачатись 2 місяці? Подивись відео на Ютубі, там є, я проводив з Назаром. Назаром Ставицьким. На Ютубі в мене Насторашко, Ростислав Романів, подивись в Ютуб, як накачатися за 2 місяці. Або як накачатися за 2 місяці. Це на українській мові ми проводили спеціальний запис для всіх чуваків, які хочуть швидко отримати свій результат. От. Локально можна попалити жир, знаєте, по якій причині? Тому що кожна клітина має жирові капсулки. Вони називаються тригліцеридики. Цей жир, який розпадається. Наприклад, у тебе є жирова капсула адіпоцит, вона в животі, в тебе так, у дівчат переважно в дупі, не в прямому значенні, в бедрах, скажімо так. Ось, і ви вивільнюєте ці жирні кислоти, жир і гліцерин. Тобто вони виходять і, значить, потрапляють в кров, в виді тригліцеридиків. Також вони зберігаються біля саркоплазми. У виді цих тригліцеридиків використовується як екстрена енергія. Тобто, якщо ти будеш сильно працювати над своїм пресом, або там сильно працювати над одним біцепсом, ти потратиш той жир, який там знаходиться. Але це будуть ті капсулки, тригліцеридики маленькі. Тому там потім знову вони відновляться, але з часом. Тобто, по факту, локальне жирозпалення присутнє, але який ефект воно приносить, воно спалює жир з будь-якої частини твого тіла. Тому нічого страшного. Десь так. Топ номер 2. Цікавий факт номер 2. Топ-продукти, що заборонено їсти кожен день. Заборонено їсти кожен день Євросоюзі, особливо до цього скептична Фінляндія, це сіль. Великій кількості. Вони рекомендують взагалі відмовитись від солі. Другий продукт – це відмовитися від всіх напоїв, які мають цукрозамінники і тому подібні штуки. Так, в тому числі сахарин, так, цикломат натрію, аспартам. Навіть стевію. Якщо я не помиляюсь, стевію теж вони заборонили. Тобто весело, правда, Євросоюз не хоче приймати ці штуки. Особливо такі країни, як Фінляндія, і, я не помиляюсь, Швейцарія починає вже тим займатися, і Франція теж. Тобто ці напої, вони приносять як на цукрах і без цукру,
свої погані результати. Тобто велика кількість ожиріння, на думку європейців, виникає через те, що йде якраз споживання цукрозамінників в тому числі. Ти скажеш, чому цукрозамінники, вони ж, в принципі, не піднімають інсулін, вони такі всі веселі, класні. Вони приводять до того, зараз от всі дослідження, що рецептори нашого організму активовуються, тому що вони відчувають солодкість, ну, смак, ви зрозуміли мене. Після чого людина що отримує? Що отримує людина? Вона отримує виділення інсуліну, тому що інсулін, як правило, він 10% завжди є готовий в підшлункова продукує інсулін, і він завжди там готовий. Так, в 10% всередині приблизно готовий, якщо до того були вже поглинання вуглеводів. Тобто ти виходиш погуляти, береш собі кока-колу, zero sugar, типу нуль цукру, дивишся, ззаді пише аспартам, ну, сама кока-кола по собі солодка, і додатково їж собі булочку чи снікерс. От, наприклад, якщо ти випиваєш цю кока-колу, потім їж булочку і снікерс, інсуліна вже досить таки достатньо, щоб загнати тобі, куди його потрібно. Глюкоза в крові, якщо буде, наприклад, в нормі, інсулін буде що робити? Як кажуть іспанці, гвардарити, зберігати куди? В твоє адіпоцитне депо, в твої жирові тканини. Тому і ожиріння також, як то кажуть, трішки цю статую, знаєте, оцей цей кубок дають саме також і цукрозамінникам. Це я говорю про деякі країни з Європейського Союзу. Наприклад, в Іспанії дуже популярно пити всякі оті пепсі, коколи і фанти і тому подібне. Тут ще є такий напій, називається щось типу акваріум, щось таке. І там дуже велика кількість аспартаму. І люди реально це п'ють. Кожен день. Вони думають, що це корисна вода. Їм це вшивають. Коли ти, наприклад, говориш з людиною, яка з Фінляндії, вона каже, ну, чувак, ти що? Типу, їм вже якось так більш краще, більш етичніше піти в екомагазин. Там дуже сильно просуваються екомагазини без тих всіх, як то вони кажуть, сракопродуктів. Та? Ну, скажу так, переведу вам на українську, так? Ось, тому будьте до того обачні. Ну, відповідно, глютен, непереносимість глютену досить великої кількості людей, просто ми цього не помічаємо. Висипки після хлібу, якщо в тебе присутні, ти там поїв, наприклад, чорного хлібу з маслом, і ще чогось печенько з'їв, і в тебе потім прищі, висипки. Це своєрідна непереносимість, це утилізація тих ядів твоєї лімфатичної системи. І вона буде випихати, куди потрібно. Знаєш, дивишся на прищаву людину, та? Вона каже, в мене алергія. Ну, в більшості випадків це забита саме ендокринна система. І якраз Євросоюз починає просувати те, щоб люди, які мають завищений глютен, щоб вони його не споживали. Ну, тобто не завищений, а непереносимість глютену. Щоб не завищувати його в раціон. Тому що це потім, як то кажуть, впливає на те, що йде народжуваність слабшою, тому що люди відчувають несильну впевненість, вони стають більше депресивними, це вже психологічні проблеми. Уявляєш собі, ну, в принципі, можна зрозуміти, коли в мене вскакують прищі після того, як я обжерся, я відчуваю себе реально як якийсь просто, ну, не знаю, свинтус, напевно так. Не знаю, як ви. Тобто вони десь мають рацію, і мені дуже приємно, що вони зараз це все вивчають. І на такому рівні, як фітнес. Тому що фітнес, ми всі звикли, це качати свою дупу. Ні, фітнес – це дуже велика кількість інформації, яку потрібно прожовувати. На мою точку зору, якщо вам подобається, плюсиніть. Дякую. Тренуйся з головою, Майк Менсер. Ну, звісно, дивіться, знову ж таки, мені дуже сподобалось те, що люди, які тренуються в тренажерному залі, інколи приходять туди без голови. Бери більше, кидай далі, бо ти маєш кричати і казати, вау, я прикольно тренуюся, в мене виростуть м'язи, там, чи я просто схудну, я буду бігати 2 години на біговій доріжці. Ні, викинь це все з голови. В Євросоюзі зараз вже приводять до того, що фітнес-тренери мають пояснити людині. Тобто, якщо ти... У мене є, наприклад, клієнти, 7 клієнтів у Іспанії. Тобто вони супроводжуються в моєму клубі. Коли їх проводжу по, як то кажуть, стежинці трансформації, вони вже самі будуть потім автономні. Вони будуть знати. Звісно, це не вигідно багатьом тренерам. Вони думають, що втратять клієнтів. Але прикол в тому, що та людина, яка отримує цю інформацію, яка буде її використовувати, наприклад, те, що там тренуватись потрібно з головою, наприклад, використовуючи коротшу амплітуду, не так, як в пауерліфтингу, ти можеш... маєш шанс зберегти свої суглоби, наприклад. Якщо ти будеш працювати з великими вагами, ти маєш шанс отримати грижу, наприклад, 95%. Якщо ти будеш працювати з низькими вагами, будеш довго дуже бігати, ти можеш втратити велику кількість м'язових структур. Тобто, і в тому напрямку пояснювати, чому так відбувається. Бо люди, ми такі от створіння, ми хочемо знати детально. Якщо ми не знаємо детально, ми не будемо цього робити. Тобто, показуєш на прикладі, наприклад, дивись марафонець, дивись спринтер.
Ось, два чувака. Той тренується так, той тренується так. Давай подивимось, яка логіка. Логіка така, то супер. Тобто багато тренерів не хочуть це робити, тому що невигідно, бо клієнт буде тоді автономний. Для мене все рівно, якщо клієнт стане автономним, мені буде навпаки приємно. Тому що, як би не було, кожна людина зайнята в своїй сфері. Якщо людина готова платити за своє оздоровлення, готова платити за підтримку, за комунікацію, вона буде це робити завжди. Навіть якщо ти поміг їй чи ні, навпаки, якщо ти їй поможеш, ти відкриєшся, ти будеш допомагати людині, а людина в свою чергу захоче тобі чимось віддячити. Десь така є штука. Як тренувати, коли вже є грижа? Максимально зробити так, щоб грижі не було, і працювати з маленькими вагами, і запитати лікаря, які вправи взагалі не рекомендовані, які позиції для тіла будуть небезпечні. Бо в мене в батька грижа, нещодавно мій друг мені телефонує, каже, в його дружини грижа. І він каже, що це, скоріш за все, сталося тому, що вона їхала на незручному сидінні в авто по 2-3 години. Тобто авто «Шевролет» ніби прикольне, комфортне, але сидіння там довело її до грижі. Тому будьте обачні, будь ласка. Привіт, Таня, привіт всім. Ось так. Четверте, Солоянов. Ви, напевно, знали про нього. А ви можете, знову ж таки, подивитися, то що я наголосив. Спринтер і бігун, марафонець – це дуже-дуже-дуже такий класний приклад для нас, що якщо ти хочеш багато бігати, будь готовий, що ти будеш втрачати багато м'язових волокон. Щоб цього не робити, додай свою дієтологію трішки більше протеїну, БЦА, бо втрата м'язових тканин, вона не знає, чи принесе тобі задоволення. Багато людей, які худнуть і втрачають м'язовий корсет потім, вони відчувають себе дрищами. Дрищі, які, в принципі, теж мають моральний стан навіть деколи нижчий за жирну людину. Тому будьте готові, що ви маєте це розуміти. Тобто, мені важливо це донести, а хочете розуміти ви це чи ні, це ваше питання. Чим нижчий пульс, тим ви здоровіші. Зараз навіть дослідження говорить про те, що чим нижчий пульс, звісно ж таки, не гіпотонія, так, але, тобто, 60-50 в стані спокою, коли ви транкіліо, не медитуючи, просто знаходитесь в такому стані, це дуже прикольно. Це говорить про те, що ваші судини чисті, що ви повертаєте кров дуже-дуже добре через свої м'язові структури. Ну, м'язові структури рухають в венозну кров. Відповідно, у вас гарно розвинуті м'язи. Це говорить про те, що ви спокійна людина, врівноважена. Наприклад, гіпертоніки в більшості випадків що мають? Гіпертонія в них присутня на фоні того, що високий холестерин. Холестерин – це недобрий дядько, ну, ви знаєте, ліпідопротеїн низької щільності, високої щільності. Вони є в дисбалансі. Наша ціль – з вами зробити так, щоб допомагати омегою-3. Є дослідження, які говорять, що омега-3 шкодить. Так, вона може шкодити. Проводили дослідження в Америці, мене воно так розсмішило, досить таки цікаво було. Знову ж таки, ми розглядали його на нашій сертифікації європейській. Фішка в тому, що люди, які приймали омега-3 і жерли всяке лайно в Макдональдсах, в кіндеретих всяких бургерах, ну ви розумієте, да, про ці всякі штуки. І потім в них все рівно був холестерин високий, все було високе. Ну, правильно, якщо ти будеш вести лайнове життя і додаєш туди тільки один елемент, омега-3, ну, не знаючи, чувак, те щось кардинально зміниться в житті. Ну, можливо, не знаю, там, буде менш червона попа. Ось, можливо, менше прищів буде. Але який холестерин тебе зменшиться на такому фоні харчування? Тому ти повинен подивитися на те, що в тебе з харчуванням, потім додавати добавки. І розуміти, що ті добавки будуть активні, коли? Правильно, при твоїй активності, коли ти будеш працювати, тоді буде задіюватись максимальна кількість холестерину в гормональну систему ендокринну, а оці омега-3 будуть допомагати її транспортувати. Ну, не транспортувати, будуть на фоні балансу збалансовувати твої ліпідопротеїни низької і високої щільності. Просто ні, правда? Супер. Чим нижчий пульс, я вже сказав. І останній, їж солодкі та вуглеводи кожен день. Але пам'ятай про перекуси. Дієта для іспанців, наприклад, для всіх інших людей, вона повинна мати в собі солодощі. Особливо люди, які зараз приходять, наприклад, в клуб по іспанців, от просто для них солодощі, це, знаєш, вийти зранку, попити каву, це щось дуже необхідне. І мені навіть не доводиться їх якось сильно трансформовувати від того, тому що їм це дозволяю. Просто, якщо ти не будеш робити таких от кроків кардинальних, та, там повністю спригувати на дієтологію якусь таку дуже важку, голодувати і потім зриватись на солодощі, тобі потрібно зробити таку дієтологію, де ти не будеш відчувати голоду взагалі. Вона має бути максимально скомбінована, клітковина, жири хороші, тобто такі як омега-3 та ненасичені жирні кислоти. Потім, що ще має бути в тебе? Мають бути, значить, вуглеводи, жири, білки і мікро, ну, значить, знову ж таки, зверніть увагу, багато людей їдять неорганічні вітаміни. Повинні бути органічні вітаміни,
І ті елементи, які ти можеш втрачати. Чому вітаміни? Багато хто скаже, блін, їм багато овочів, фруктів. Це круто, просто дивись, якщо ти будеш активна людина, якщо ти будеш тренуватися, ти можеш втрачати ці вітаміни, тому що з потом, подивись, скільки вітамінів виходить, загугли, подивись, скільки втрачається вітамінів з потом. Ти будеш здивований, що не тільки яди виходять з потом через пори, а виходить з допомогою лімфатичної системи також велика кількість вітамінів. І, на жаль, ті вітаміни, які нам допомагають. Наприклад, якщо я не помиляюсь, калій теж втрачається. А калій, він балансує з натрієм. А натрій ми, як то кажуть, їмо в дуже великих кількостях, тому що це чиста сіль. І потім ви будете ще запливати. Так от, якщо ти, чому зараз іспанці кажуть, вуглеводи можуть бути в твоєму раціоні. Ти можеш їсти хлібці, можеш їсти снікер зранку, ти можеш їсти все, що хочеш з вуглеводів, але після того не відчувати голоду. В принципі, фішка мені подобається. Я вже супроводжую десь близько 3 років у клубі, навіть 2,5. Голод після того, як ти вже, наприклад, поїв щось солодке, він виникає десь через півгодини, тому що піднімається цукор в крові, піднімається знову ж таки інсулін підшлунковою залозою. Виділяючись, він починає розносити глюкозу, глюкоза падає, і ти відчуваєш голод, тому що грілин, лептин, гормони ситості і голоду починають дезбалансувати. І ти стаєш такий голодний, хочеш все жерти. От в тому якраз і проблема. Вчені Євросоюзу якраз на це акцентують. Не робіть тих дурниць, а зробіть перекус після того, як ви поїли щось солодке. Через півгодини особливо краще зробити це з великою кількістю клітковини. Як це зробити? На вашій відповідальності. Якщо вам сподобалась транса, буду дякувати за плюсики, чемпіони. Якщо будете мати якісь запитання нові, плюсуйте їх в Direct. Запитання, яке не повториться, воно буде мати першочергову увагу, тому що ті, що повторюються, наприклад, на кожній трансляції відповідати на них трішки тупо. Як вам транса? Для мене буде цінно отримати ваш фідбек, ваш плюс, ваш мінус, тому що для мене завжди, як то кажуть, є важливим, пріоритетним донесення інформації, поділитися з вами чимось цінним. Плюсики. Плюсики. Чудово, супер. Дуже дякую. Дуже дякую. Дякую, Катерино. Дякую, Роман. Світ. Дякую. Приємно. Приємно. Оу-ку. Привіт, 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 привіт. Чемпіони, я дуже дякую вам, що ви були на цій трансляції. Вона була дуже-дуже такою, напевно, інтелектуальною бомбою. Я тут прям як базікало. Сиджу, базікою, стараюсь максимально деталізовувати, наводити приклади. Думаю, для вас вона була корисною. Пам'ятайте, буде найбільше корисною тоді, коли ви візьмете і це використаєте. Дякую вам. Дякую всім, чемпіони. Гарного вам вечора. Пам'ятайте, натурашку красава. Дякую, Андрюшка. Дякую. Па-па! Наступний не знаю, не можу обіцяти нічого, чемпіони. Тому що дуже зараз в мене все-таки сертифікацію, вже появилось трішки наплив нових клієнтів, учасників на літо. І в клубі зараз повний хаос. Хочеться дати максимальну кількість уваги тим, хто все-таки проплатив. Ті, хто прийшли, тих, кого я супроводжую. Ось, буду старатися максимально виходити в ефіри, тому що, знову ж таки, підтримка аудиторії і в Інстаграмі, і в Ютубі, і в Фейсбуці для мене теж є цінним пріоритетом. Дякую! Па-па!